Тернополі вшанували пам'ять загиблого бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна з позивним «Світляк». Щороку, 3 січня, в день його народження, рідні та друзі збираються в Тернополі. На вулиці Крушельницької, 51, біля пам'ятної дошки на будинку, де жив герой. 10 серпня 2014 року він разом з своїми побратимами потрапив у засідку і отримав 5 куль снайпера, які були смертельними. В тому бою загинув ще його двоє побратимів, які намагалися його врятувати. Микола Березовий, позивний Береза, і Сокіл, Роман Цукуренко. Ми пам'ятаємо їх, дякуємо, що вони зробили для нас, дякували, що тримали оборону України. Хочу, щоб всі приєдналися до молитви за упокій нашого брата, сина, друга. Побратима. От і воскресіння, і життя, і спокій усопшу раба твого воїна Андрія, і віддав своє життя за Україну. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з визначальним твоїм отцем. Другий побратим Андрія Дрьоміна Богдан розповідає, подружився з воїном, коли потрапив у УНСО. Там Світляк займався відбором майбутніх унсовців. Він, як сказати, дуже хороша людина, він завжди позитивний. Він завжди, що би не стало, він завжди усміхався. Коли сказали, що він загинув, то я вже пішов, кажуть, вже пішов на війну, вже іменно в добровільчий батальйон УНСО. Це була сама більша причина, чого я вже пішов. Понятно, що Україну треба було захищати, але коли я хотів з побратимом Андрієм Світляком піти, ну там базові не було місця. І тоді я вже після його загибелі я вирішив будь-де. І УНСО якраз тоді набирало вже Вінницьке чи Рівненське. Тоді я вже туди записався. Андрій Дрьомін пішов на війну одним з перших у 2014 році. Загинув у бою під Іловайськом 10 серпня в цьому ж році. Сьогодні йому мав би виповнитися 41 рік. Богдан пригадує останню розмову з Світляком. Каже, він тоді сказав, що в нього все добре, не хотів, аби за нього переживали друзі. Таких людей завжди треба пам'ятати, бо таких людей дуже мало, навіть як сказати, в Україні дуже мало. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.